Мене звати Ольга Пасічник. Я співачка. Живу в Польщі, а народилася в Україні. І буду сьогодні для вас читати казки. Я теж живу в Польщі. Звати мене Юрій Плиска і працюю викладачем в університеті. Українська народна казка «Убогий та багатий». В іншому царстві, у козацькому гетьманстві, у такому селі, як Пекарі, там жило два брати. Один убогий, другий багатий. От у багатого дуже багато усього було, тільки не було дітей. А у бідного тільки парка воликів, а дітей купа. Ото заробив убогий брат десь грошенят і надумав собі, що робити, щоб більше було. Прив'язав їх до палички з капшучком і пішов до багатого брата, до комори. І знайшов дірку таку, що уліз той капшучок із грішми, а сам держить за паличку та й хитає, приказуючи. «Ідіть гроші до грошей!» Щоб, бачите, гроші братові йшли до його грошей у капшучок. От поки гойдав, поки ниточка розв'язалася, упав туди капшук із грішми у комору до братових грошей, а він вийняв саму паличку. Отак, каже, братових не дістав, а своїх позбувся. І дуже заплакав, і пішов додому, нарікаючи на свою долю. Ото, прийшовши, і хвалиться жінці. «Та то коли б ти знала, жінку, що я зробив?» «А що ж там таке?» – питає жінка зляку. Каже чоловік, «не знає, чи тобі казати, чи ні. То й самому себе соромно, не тільки людям хвалитися». «Та що ж там, кажи!» – кричить жінка. «Уже, – каже, – не мати грошей у нас, що були». «А де ж поділись?» – питає жінка. «Та що ж, я тобі по правді скажу, що я собі надумався, щоб у нас грошей побільшало. Та узяв свої гроші, прив'язав до палички з капшучком і пішов до брата, щоб, бач, братові гроші йшли до моїх грошей. Як усунув їх у дірку, та й хитав, і казав, ідіть гроші до грошей. То де ти бачила, щоб убогому те було, що багатому? Як кажуть, що багатому чорт діти колише, то й правда. То так і це, що у брата багато грошей, а у мене трошки, та й ті туди упали. Я з плачем додому прийшов». «Бо братові дужчі», каже жінка. «А якби ти розумний та прив'язав вірьовкою, то б, може, би й держалось». «Та воно так», каже чоловік, «та нічого не поможеться». Ото як напала його жінка, мов мокрим рядном. «Де хоч, а гроші бери, бо що ми робитимемо без грошей?» От чоловік і каже, «мовчи, жінко, не лай, я запряжу воли і піду у ліс, і там нарубаю дров, продам, то й будуть гроші». Ото поїхав чоловік у ліс і так заїхав, що тільки небо та земля, а той сам не знає, де він, бо тоді ліси дуже великі були. От він поставив волики під грабом, а сам поліз на граба високо, щоб подивитись, куди краще виїхати. От чує, що згомонить. Він оглянувся сюди-туди, коли біля його недалеко людей дуже багато. І все великі люди з великими вусами і чубами, і як один у голубих жупанах. І сідлають коні, кудись то поїдуть. Дивом дивується чоловік, що іще таких не бачив. І перелічив, аж 40 чоловік. Думає, так це то ті гайдамаки, що у нас у селі кожен рік обдирають пана. Що пан розживеться, набере з людей, то вони приїдуть та обдеруть до сорочки, вози понабирають, а пан і пані повтікають. Вони так просто їдуть, людей не займають. Ну, так тепер я знаю, які гайдамаки. Недурно пан з трьох сіл і збирав громаду, і їх шукав по всьому лісі, та й не знайшов. Та як їх знайти, що вони так собі живуть, що й хати не знають, самі двері? Ото усі посідали на коні. Останній вийшов з дверець і сказав,
Двері замкніться. І двері замкнулися. Гайдамаки поїхали. От як заїхали вони, не стало видно, тоді чоловік зліз з дерева та за воли і поїхав туди до дверей. Ото поставив воли, сам роздивився скрізь, нема ніде нікого. Він до дверей, двері замкнуті були. Він і каже, як казав гайдамака: «Двері очиніться!» Дверці очинилися. Увійшов він у хатку, і дуже там гарно було всередині. А образів на всіх стінах дуже гарно. Стіни були муровані, а вікна пороблені з такого скла, що не можна було й знати, що воно таке, тільки видно й гарно. А лавки були кругом, а біля печі стояли засіки, понакривані білими скатертями. Ото він узяв, розкрив один засік, там мідні гроші. Розкрив другий, там срібні гроші. Розкрив третій, там золоті гроші. Той чоловік аж за голову ухопився. Годі дивитись на усе, давай шукати мішків. От знайшов, вибрав як найкращих і найбільших 3 лантухи і набрав мідних грошей 1 лантух, срібних 2, а золотих 3. Ото склав усі 3 мішки, зверху приклав дровами, щоб не так видно було. Засіки понакривав, вийшов з хати і двері зачинив. І сказав: «Двері замкніться!» Вони засунулись. От він за батіг, та воликів за налегач, та виїхав на шлях, та сів на воза, та й каже: «Гей, собцебе, помаленьку!» Поїхав собі з Богом, не поспішаючи, аби на вечір додому, щоб ніхто не бачив. От приїхав додому, уже сонце зайшло, стало смеркати. Увійшов у хату. Жінка побачила, та й каже: «О, хвалить Бога, що ти приїхав. А то я тут турбувалася, чи не случилось тобі знову, яка придебашка, що так довго не було?» «Ні, – каже чоловік, – дякувать Богу, приїхав благополучно. Іди тільки поможи скидати дрова». «Добре, – каже жінка. – То й ходім». Ото прийшли до воза, а чоловік і каже: «О, це жінко, Господь дав нам щастя. Я знайшов гроші, та це привіз. Де ми їх дінемо, щоб ніхто їх не бачив?» «У коморі стоять 3 жолобки, – каже жінка. – То туди хіба посипаємо? У нас ніхто не ходить у комору, окрім тебе та мене. То ніхто й не знатиме». Ото порадившись, так і зробили. В один із сипали мідні гроші, а в другий – срібні, а в третій – золоті. От насипали 3 жолоби грошей, понакривали, та й живуть собі помалу. Не дуже тими грішми шинкують, щоб ніхто не примітив. Ото, порадившись з жінкою, каже чоловік: «Купимо пару волів та своя парка, то я наберу грошей і поїду у Крим. Там літо побуду, та дещо куплю більше, то не так буде знати. А то, щоб люди постерегли, то іще буде клопіт, бо вже і так на мене поглядають, як я піду у церкву». От так і зробили. Поїхав чоловік у дорогу, а жінка зосталася з дітьми. «То це брат багатий і пошле свою жінку, щоб розпитувалася, де убогий взяв грошей, що купив пару волів і пішов у дорогу». То жінка убогого брата і каже: «Які наші гроші? Стяглися на ту скотинку у велику силу. Та й Бог його знає, як буде. Пішов у дорогу, а я тут з дітьми великого горя наберуся. Коли б хоч благополучно приїхав». «І так ятрівки 2 зберуться, побалакають та й розійдуться». Нічого багатий брат і не дізнався. І тяжко йому. Аж тут приїжджає убогий брат з дороги і приганяє 12 пар волів. 6 маш солі, а 6 риби, а жінці турецької матерії набрав на спідницю, на фартух, і на корсет, і на юбку, і ще й турецьку хустку, і дітям усього понавозив, усяких базаринків. Ото попродавав він воли і сіль, і рибу попродав, і зробив собі лавочку, і накупив усякої матерії, і став торгувати, і розживатися, і став багатіти. А багатство брата дуже у серце коле. Де бідний набрав грошей, що так розжився? От прийшов празник, через 2 чи Великдень, а убогий брат і каже жінці:
Знаєш що, жінко, покличмо ми брата мого до себе у гості. Може, він не погордує тепер нами, бо Бог дав на те людям праздник, що родина до родини йде. А я, відколи женився, то не був у мене брат і за порогом, не то в гостях. Ото, порадившись, так і зробили, покликали брата. Прийшов брат багатий з жінкою, і ще й радий був, що його покликав убогий. Ото гуляють собі та бенкетують, ото підпили трохи, і багатий каже: «Скажи мені, будь ласка, брате, як ти забагатів?» «Брате, каже убогий, так мені Бог дав. Ти ще, брате, не бачив мого зерна, та й кажеш, що я забагатів. Аж ходімо в комору, всі ходімо». Ото увійшли в комору, а бідний брат привів до мідних грошей, та й каже: «О, це в мене овесець». А прийшли до другого жолоба, а він каже на срібні гроші: «А оце в мене пшениця». А як прийшли до золотих грошей, а він каже: «А це в мене саме сало». А багатий брат аж за голову ухопився, та й каже: «Брате, голубчику, скажи мені, де ти їх набрав, що я зроду багатий, а у мене стільки немає, як у тебе?» А убогий каже: «От, брате, я тобі скажу, не находив ти часом у себе якого капшучка з грішми?» «Де ж то? Найшла моя жінка», – каже багатий. «І ми його кочергою вигорнули з комори, думаючи, що то які чари. Коли роздивилися, аж там гроші, ну то ми ті гроші забрали, а капшук викинули». «Ото ж мій капшук», – каже убогий. Питає багатий: «А як же він попав туди?» «А так», – каже убогий, – «я заробив грошей трошки, і хотів, щоб побільшало, і прив'язав до палички, і казав, упустивши до тебе в комору: ідіть гроші до грошей». От нитка розв'язалася, і вони туди упали. А як прийшов додому, то сказав жінці: «То вона на мене як напалася, то я поїхав у ліс і надибав, де живуть розбійники. І як вони виїхали на здобитки, то я пішов у їх хату, і там так усього багато, що я не знав, що й брати. І я побачив, що там стояло 3 кадовби, накриті білими скатертями. Я подивився, аж там гроші, от я й набрав грошей, і це трохи розжився. А це знову хотів їхати, та ніяк не проберусь». Ото багатий брат і каже: «Скажи мені, будь ласка, братику, де це той льох чи хата їх, і як ти отчиняв? Бо ото у гайдамаків повинні бути добрі замки, і, мабуть, так живуть, що й непомітно, де їх хата. Що стільки їх шукало громадою, та й пан сам скрізь їздив, та й не знайшов». От бідний брат і каже: «Я тобі скажу, братику, тільки нікому не кажи, і сам не їдь, а колись поїдемо удвох». «Добре», каже старший. «Добре», каже багатий брат, а убогий і каже: «Знаєш же ти, брате, того граба, що скоро виїхати з Довгого Яру, і там стоїть дуже великий граб, а проти того граба у ярку є двері того льоху». «А як ти відчинив?» – питає багатий брат. «А так», – каже убогий, – «я сказав, двері відчиніться, то вони й відчинилися, а сказав, замкніться, то вони замкнулися». Ото, погулявши, побалакавши, розпрощалися. Пішов багатий брат із жінкою додому, а убогий став убиратися у ярмарок. От склався і поїхав. А багатий брат цілу ніч не спав. Усе складався та приготовляв вози, а вранці запріг 12 пар волів і поїхав у ліс, де живуть гайдамаки, щоб усе забрати. А жінці сказав: «Як хто спитає, то щоб сказала, що поїхав у ліс по дрова». Ото приїхав туди, де брат казав. Аж воно так є усе, тільки не було розбійників, кудись їздили. От він позавертав воли, пішов до дверей та й каже: «Двері відчиніться!» Двері відчинилися. Ото увійшов він туди і не знає, на що вперед дивитись і що брати. От кинувся багатир зараз до грошей і насипав їх на 6 возів, а на 6 возів усяко збіжжя, тільки їхати, та й годі. От сподобалась багатиреві одна ікона, котра стояла на покуті, у самому золоті, і дуже гарна. Він став на лавку і взяв її, а повернувся до дверей, то двері зачинилися, і він остався у хаті. Кинувся відчиняти, не відчинить. Він уже усяк казав: «Не відчиняються».
хто поставив ікону, де воно стояло. Сам став відчиняти. Не відчинить. Шукав сокири, щоб прорубати дірку і вилізти. Та не знайшов. Хотів у вікно лізти. Залізні вікна. Не можна. Уже він і плакав, і кричав. Нічого не помоглося. Уже день минув, а вечір настав. Гайдамаки приїжджають додому, а отаман попереду, як побачив воли і вози здобичу, то аж крикнув: «Ей, брати, щось у нас хазяйнує, глядіть, щоб у вас були готові ружжа й самопали, бо може тут і багато декого є». Ото приїжджають до хатки, нема нікого, тільки воли та вози стоять на готовленні. Отаман скочив з коня до дверей. Двері були зачинені. Він каже: «Скоріш, хлопці, кругом хати ставайте, а деякі нумо у хату». От і кажуть: «Дверці, одчиніться». Дверці одчинилися, а багатир прожогом хотів утекти поміж ними, так його й схопили на списи, не дали йому й пирхнуть, і закололи, тільки засміялися. Отак ловись! Один чоловіка на 40 та й перелякались. Нумо шукати по кутках, щоб дехто не зостався іще. І як він сюди добився? Ото шукали скрізь. Ніде не знайшли нікого. От поскидали все, як було, позносили з волів, а воли позагонили у далекі льохи. От отаман і каже: «Отепер, брати, посідаємо, отпочинем і порадимося, що будемо робити з чоловіком оцим. Бо він не один, а видно, що в його сім'я є. Як би дізнатися?» Ото порадили закопати на притині 2 стовпи і повісити його за руки і за ноги. Хто буде йти повз нього як рідна, то заплаче. То тоді можна буде дізнатись. От так і зробили. Закопали стовпи і повісили тіло, і 2 гайдамаки стерегли, поки хто йтиме. А того багатиря жінка ждала, ждала. Нема чоловіка. Вона до брата побігла, та й братові: «Будь ласковий, охріме, іди, шукай свого брата, бо вже, мабуть, нема його й на світі, з волами десь поїхав по ті гроші». Брат зляку аж за голову хопився. «Тепер же нема його живого. Я йому ж казав, щоб він сам не їхав». От запріг конячку та й поїхав туди прямо. Коли дивиться, біля притини стоїть 2 стовпи і вісить його брат. Він узяв і поїхав далі. Кругом об'їхав і вернувся додому. Ото й каже братові: «От я бачив брата. Піди, коли хоче, ти подивись. Там на стовпах висить. Тільки не плач, не журись. У мене жінка плоха, то ти будеш мені за жінку, та й будемо собі жити тихенько. Однаково можна і по 2, і по 3 жінки брати». От вона пішла, отдалік подивилася та й вернулася. «Не витерплю, каже, щоб не плакати». От він і каже: «Коли не витерпиш, то візьми уберися, як панська наймичка, і набери пляшок з вином, з медом і з горілкою, повний кошик. Та йди повз ті стовпи, де висить брат, та й спіткнися, та упади нарочно, і побий ті пляшки, і плач, скільки тобі хочеться. А як хто спитає, чого ти плачеш, то ти скажеш, що йшла від панів, несла оцього добра до других панів, і це нещастя трапилось, упала і побила усе». Ото вона так і зробила. І як упала недалеко біля свого чоловіка, як побила пляшки, як стала голосити, то розбійник вийшов і став її питати: «Чого ти плачеш?» А вона й сказала: «Як мені не плакати, коли оце усе панське? Та що ж мені буде, що побила усе?» От, виплакавшись добре за своїм чоловіком, і пішла додому.